Слава Вышніх Богу, на землі мир, у людях благовоління. Саме такими словами, шановні брати і сестри, розпочинається велике свято Різдва по плоті Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І справді, що може бути більшим і головнішим, аніж слава Божа, у людях мир, на землі мир і в людях благовоління. Тому в сьогоднішній день щиро всім бажаю, щоб саме так з нами відбулося, щоб ми могли славити Бога, щоб ми навчилися славити Бога по-справжньому, так, як це належить тим, хто є Його творінням. Щоб на землі був мир. Це актуальна сила, яка потрібна на сьогодні всім без виключення. Це той дорогоцінний мир, який ми так просимо на нашій землі. Якщо це буде, це вже, звичайно, велика радість. Ну, а у людях благовоління що може бути більше? Що може бути краще? Коли люди справді живуть тим, що бачать милості Божі на собі. Тому ми щиро вітаємо всіх вас. Бажаємо всім пережити, відчути, мати в своєму серці народження Богонемовляти Христа. І через це народження у серці мати і ті чесноти, якими Господь нас найперше навчає і наділяє. Велика благочестя таїна. Бог явився у плоті, пише Святе Письмо, каже Святий Апостол. Тобто Бог став людиною, Він прийняв на себе все, що є у людини. І величику Він сам Бог їй дав, і ту неміч, яка є в самій людині. Тобто тепер ніхто не може сказати, що Він один, Він сам. Ні, з Ним Бог. Як і в той час, коли Христос народився на землі, так і зараз, правда чомусь гонима, правда чомусь терпить, правда чомусь відкидається в бік, як щось непотрібне або те, що не дає можливості жити так, як я хочу. І може комусь вже здається, що в такому випадку, якщо вона відкидається разом з Богом, то вона ця правда, а правда є Богом, вона переможена. Але це зовсім не так. Бог в цій правді завжди перемагає. І досвід століть і тисячоліть нам це показує. Тому хочеться всім нам побажати, щоб ми ніколи не залишали правду Божу. Щоб ми ніколи не були поза Богом. Поза тим головним, що в нашому житті є. Тому що Бог є любов, так само пише Святе Письмо. І той, хто перебуває в Бозі, перебуває в любові. І той, хто перебуває в любові, перебуває, звичайно, в Бозі. Сьогодні нам кончиться необхідно. Тому я щиро бажаю всім нам, всім без виключення, і тим, хто є віруючими, і тим, хто ще не віруючий або не хоче бути віруючим. Я всім нам бажаю, щоб любов осіяла наше серця. Тому що ми знову повторюємо слова Святого Письма. Так Бог ось любив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не помер, але мав життя вічне. Ми бачимо, що сталося. Ми бачимо, що відбулося. І сьогодні ми можемо радуватися. Радуватися по-справжньому. Не лише веселитися, бо веселитися, напевно, вміють всі. А отримати справжню радість. І хотілося б дуже щиро всім побажати, щоб ця радість відчувалася. Тому що Бог у світ народився. Тому що Бог знову стає людиною для того, щоб людина по благодаті стала Богом. І це означає, що ми всі маємо надію. А якщо ми маємо надію, ми можемо жити. Тому що з надією наше життя вже має новий сенс. Той сенс, який є сенсом навіть не сьогоднішнього дня, навіть не сьогоднішнього моменту, а сенсом вічності. І нехай Господь укріпить всіх нас, проходячи якісь спокуси життя і проходячи і несучи той хрест, який Господь нам дав, хай Господь нас укріпить бути справжніми. Не звертати ніколи з цього шляху. Не звертати шляху, який насправді приводить нас до радості, до щастя, до вічності. Шановні брати і сестри,
Я вас щиро вітаю. І, як кажуть наші люди, нехай Різдво Христове, те Різдво, про яке ми співаємо у наших славних корядках, відкриє всім нам те, що і земля, і небо радується, тому що Бог народився. Христос рождається, славімо Його.